Уважно прослухай, чим закінчилась історія. Повтори речення за мною, а після цього спробуй самостійно їх прочитати. Fat cat hops up of his mat. Friends, see the eggs. The eggs from the nest, says Big Pig. Do you see? I hatched these chicks. А тепер спробуй самостійно скласти речення зі слів, які ти бачиш на малюнку.